Зустрічайте квітуче «Дизель-шоу» 23 та 24 квітня у Палаці Україна. Квитки на сайті dieselshow.com та контрамарка.ua. Ти. Так. Я перепрошую. А що тут відбувається? О, прокинувся. Доброго ранку. Медикаменти скінчилися. Чекаємо, як привезуть. Ага. Як так скінчились? Ну, дивіться, вони так були, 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 потім хоп, і нема. Блін, оце отако. Ага. Я отак зі скальпелем стою, роблю надріз, кажу тампон, ще тампон, а сестричка каже, все, то був останній. Ось так. Розріз? У мене там що, відкрита рана? Да. Як? Як так рана? Як? Ні, ні! Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу, вам не можна нервуватись. Ви що, зараз фонтан як бризне і всю дошку нам заляпає. А у нас партія. Яка партія? А ви не могли перевірити? Чи є медикаменти, чи їх немає, а потім робити операцію? Розумно. Наступний раз так і зробимо. Класна ідея. Упс. Колего, зажим. Дякую. Так, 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 все, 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 не болить, не болить. Ну, зробіть мені хоча б анестезію. Ех, була би, зробили. Ви реально якийсь фартовий. От перед вами, буквально за годинку, дві медсестрички заяву на звільнення написали. Сказали, що це все їх задовбало, і більше ми їх не бачили. Вам до церкви сходити. Угу. Все? Я виграв? Так, чекай, ну це вже треба щось робити. А я ж сьогодні повинен раніше піти. Жінці пообіцяв до театру сходити. Ну все, давайте тут закінчимо. А я за нього поборюсь. Чекай, чекай, чекай. Блін. Ну тобі точно до церкви треба. Йолки-палки. Так продути. Ай-яй-яй-яй-яй. На трьох. Задовбав же ти. Чим ти там барабаниш, а? Що є, тим і стукаю. Ти б краще менше решітки торкався. Бо у нас тут буває поважні люди сидять. Слухай, той, начальник. Відпусти мене, а? А я тобі дещо покажу. Ти вже допоказувався в парку. І діти в шоці, і жінки всі порозбігались. Патруль той, що тебе затримав, досі руки миють. А може я музикант? Може я на барабані граю? Недовго тобі грати доведеться. Зараз прийде жінка, яка тебе опізнає. Хай приходить, у мене все готово для впізнання. Да запахнись ти, а! Ось. Доброго дня. Викликали? А ось і наш головний свідок. Ну що, впізнаєте цього збоченця? Ой, ви знаєте, я не дуже запам'ятала його в обличчя. Ну давай, доставай свою барабанну паличку. Ні, ні, начальник, будь ласка, тільки не вона. Я її боюся, не надо. Так. Будь ласка. Так, харескиглити, бо я зараз своєю паличкою те від барабаню. Давай, показуй. Ось. Я його впізнала, він! Так! От і добре. Так, що ж з тобою робити, а, падло ти таке? Ось тут жіночка пропонує перевиховати тебе власноруч, ну, щоб те до тюрми не здавати. Ні-ні-ні, ні, краще в тюрму, ніж до неї, будь ласка! Будь ласочка, віддавайте мене їй! У мене є півгодинки обіду. Ага. Ще що-небудь собі на десертик купите? Ага. Ні. О, добре. У вас є година. Дякую.
Ні! А мій десертик мене вже чекає. Допоможіть! Допоможіть! Ні! Не підходь! Не підходь, Боченка! Не іди підходь! Сюди! Ні! Іди сюди! Я правильно зрозуміла, що вихованням вашого Сергія займається частіше батько? Так, ви знаєте, просто у мене стільки роботи, то я у відрядженні, проекти, співбесіди. Так, мама, у нас бізнес-вумен. Ось у чому справа. У мене була дуже відверта розмова з вашим Сергієм. І він жалівся на те, що ваші методи стимулювання кардинально відрізняються від методів інших батьків. Типу? Наприклад, дитині за хороші відмітки купують щось або дають гроші. А ви, Сергію, сказали, цитую, «матимеш двійку, отримаєш по шиї». Ну, це ж працює. Двічі отримав, все, двійок більше не було. Так, взагалі-то на побої він більше не скаржився. Але коли Оля розказала всьому класу, що їй за гарну поведінку батьки подарували песика, то Сергій встав і сказав, мій батько обіцяв придушити хом'яка, якщо я буду погано поводитись у школі. Та то я пожартував. Я теж так спочатку подумала. Але Сергій, зі словами «від гріха подалі», приніс хом'ячка до школи. От гімно. Я думав, він здох. А він, падло, живий. А ще, якщо дитина у чомусь не дуже успішна, то батьки стимулюють, наприклад, купівлею телефону або айпаду. Розумієте? А ви сказали так. Не підтягнеш хімію, ночувати будеш на вулиці. Це правда? Ну, не слово в слово. Ну, це ж також, типа, прикол. Я ж не збирався цього реально робити. А Сергій стверджує, що двічі ночував біля під'їзду. Ну, трохи перегнув, ну, з ким не буває. Що. Я пропоную пройти вашому батьку психологічні курси. Як спілкуватися зі своєю дитиною? Що, мені? Та ні, мені це не... Якщо ти, падло, не пройдеш ці курси, я позабираю всі гроші, які даю тобі на пиво, я заберу твій телевізор і твій диван і продам їх. А ще я запрошу свою маму на 3 тижні до нас додому. Так що бігом на ці курси. Взагалі віддай собі свої чотки, бо засуну знову туди. Пам'ятаєш, куди? Пам'ятаю. Це у вас мотивація. Вибачте за мій тон, просто я вважаю, що дійсно треба більше часу приділяти своїй дитині. Так, я дуже свою дитину люблю. Нагадайте, будь ласка, як його звуть? Як це як? Саша, Сережа, Слава! Клава! Італійське ім'я! А з дівчинка? А все ж таки, гарно ми придумали, щоб провести співбесіду саме на пляжі. Це було правильне бізнес-рішення. Так. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, тут проходить співбесіда на роботу? Так. А скажіть, а чому саме на пляжі? А ми, розумієте, ми дуже великі керівники, тому у нас зустрічі бувають і на пляжі. Де завгодно. Так. Тим більше на пляжі відразу видно переваги усіх майбутніх працівників. Ой, точно, переваги, у мене ж з собою резюме є. А, так, зараз. О, гарне таке резюме. Нічого не. От, будь ласка.
Дякую, дякую. Скажіть, а може у вас ще якісь документи є там в сумочці? А що ще потрібно? Ну, там диплом, може трудова книжка. Рекомендації, фотографії. О, у мене є фотографії. Ага. Оце з фотографії ти прикольно придумав. От, будь ласка. Ага. А 3х4? Ну, це не зовсім ті фото, на які ми очікували. Тут треба дофантазовувати. Ну, загалом, ми вас беремо. Беремо. Ой, дякую вам. Ой, вибачте, я такий незграбний. Нічого, нічого, зараз все підіймо. Точно берем. Ну, то що, з наступної неділі я можу приступати до роботи? Так, а чого чекати аж наступної? Давайте прямо завтра. Зранку, прямо тут. Так. Приходьте. Беріть свою подружку, приходьте сюди і звідси ми поїдемо в готель. Навіщо? Ну як, у нас в готелі зустріч. Так. Добре, тоді до зустрічі. І приходьте саме в такому вигляді. Так, бувайте. Вау. Оце я гарно собі помічницю відхватив. Чого це ти? Може, я собі її хотів? Ти що, я її перше побачив. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, це тут проходить співбесіда на роботу? Ні. Як це ні? Я за тою білявкою була. Це дуже добре, що співбесіда на пляжі проходить, ага. Зразу видно, де керівництво. Що ви говорите? Яка співбесіда? На пляжі? Ви, мужчина, взагалі можете помовчати. Ось ви, миленькі, я до вас на роботу піду. А чого це до мене? Не треба. На що мені? Не треба? А я можу на дві ставки. Півдня в тебе, півдня в тебе. Ну що, коли їдемо на зустріч в готелі? Жіночка, давайте десь туди, з наступного тижня. Так. А чого з наступного тижня? Я вже зараз готова їхати в готель працювати. Як поїхали, їхати? Хлопці. Спокійно. Жіночка, на що воно вам надо? Хлопці. Хлопці, я ж готова без зарплати працювати, хлопці, а? От Бог начальство послав. Тож, візьму під 5% кредит на телевізор, а в розсрочку візьму пароварку та фен. А ще кажуть, життя важке. Доброго дня. Добрий день. Сподіваюся, ви хворі, а не закохані. Ну, він... потенційно хворий, а я закоханий. Тобто, ні, я цей... Коротше, нам треба дещо купити. Так, так, слухаю. Спочатку щось від синців. Тихо, тихо, тихо. Так. Ще зарано. Ось це. Потім щось від опіків, бо від паяльника завжди залишаються опіки. Тихо, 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 будь тихо. Ласочка. Ще ж ранки немає. І шину для нижньої кінцівки. О. Тихо, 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 ранки ще нема. А це все для нього, а навіщо? Це у нас боржничок. Взяв кредит на праску. І ось 2 місяці вже не віддає відсотки. Я віддам, я все віддам. Віддаш, звісно ж, віддаш. Всі віддають. Так, і що ще? А, вазелін. Ні, я благаю тільки не вазелін. Та заспокойся, це не для тебе, то для жінки. Ага, так, ось. Так, все, є. Ну, здається, все. Ні. Не все. Я ще кредит на пральну машину брав. Ну тоді 2 баночки вазеліну, будь ласка. З вас 500. 500? Дякую. До побачення. До побачення. А все добре. Так. Ніякого кредиту. Ніколи. Взагалі. Як ти вважаєш, якщо я буду отак сидіти, мене камера не бачить?
Здається, ні. Добре. Це твоя половина. Здорово, пацани. Встань, я сяду. Що ви собі дозволяєте? Фу. Давайте швиденько все оформимо. У мене, як завжди, кілограм коксу і кілограм трави. Так, це твоя доля, це твоя. Давайте швиденько. Що це ви нам пропонуєте? Хабаря? Заберіть це негайно. Так. А що таке? Тарифи знов піднялися. Та скільки можна? Того тижня піднімали. Алло. Блін. А, ну розуміло. Країна розвивається, йдуть реформи. Так, нормально? Ви, що ви нам пропонуєте? Хабаря митникам при виконанні обов'язків? Ти мені когось нагадуєш. За це ви сядете у тюрму, туди, там в тюрмі будете сидіти. Хлопці, хлопці, ви нічого не плутаєте. Хто мені цю картку постійного клієнта видавав, а? Яка картка? Ніяких карт постійного клієнта не існує. От так. Я зараз подзвоню вашому начальнику, який цю картку мені видавав. І вам сьогодні ж Не розумію, про що ви кажете. У нас на митниці ніхто хабаря не бере. Навіть наш начальник Бабулін Сергій Петрович. Що? Бабулін не бере? Він не бере, він гребе. Подивіться на календар. Перше квітня сьогодні. Блін, а я думаю, що за фігня відбувається? Смішно. Блін, ви що, знов накурилися? Блін, я вас на камеру зараз зніму. Та не треба нас знімати на камеру! Блін, ну це прикольно. Ви не тільки накурилися, ви ще й нанюхалися. Як того місяця? Це буде бомба. Це мільйон переглядів. Так, давайте я краще прийду десь через годинку, коли вас попустить. Так, а ну стояти! Стояти! Ти давай, оформлю його по повній програмі, а ми тебе посадимо, хабарник! Я зараз піду до начальства! Жека, братан, що з ним відбувається? Який я твій братан? Я митник, а ти хабарник, контрабандист, бандит! Тебе закриють в тюрму! За твої ці, той, я... Жека, братан, я тебе зараз уїб... Вибачте, Ігор Григорович, вибачте, будь ласочка, вибачте, нам камери поставили, вони нам всю роботу псують, падло однооке. А, блін, а я думаю, що це вас сьогодні так плющить? Ну давай тоді оформлюй. Оформлю, як зазвичай, правильний порошок і чай, а карту постільного клієнта ми вам відновимо, навіть відсоток більше зробимо. Ну давай, блін, висадив мене. Не. Ну що там? Це нормально, порішали. Так, у нас є 3 хвилини, я електрику виробив. Ого, 3 хвилини, це мало. Так, що ми будемо наступного разу робити? Можемо пожежну сигналізацію робити. О, може її затопить нафіг. Ага, давай, так і зробимо. Так, тут всі. Ага. Далі. Єгоре! Так? Любчику мій, ти вже ліг? Так, я вже тут. А ти світло вимкнув? Зараз. Вимкнув? Так, так. Ну то я вже йду. Давай. На добраніч. Як на добраніч? Віка, ти що, вампір? Чого це? Тому що коли світло горить, ти ніколи не заходиш. Просто я змила макіяж. Ти що? Ну, а якщо я тобі не сподобаюсь, і ти мене розлюбиш. Та хто тебе розлюбить? Дай хоч гляну. Навіщо? Вимкни світло! Вимкни світло! Все, вимкнув. Капець. Блін,
Віка, я тепер знаю, чому ти срібло не носиш. Що? Бо ти вампірша. Що? Що ти робиш? Ну що ти робиш? Що ти робиш? Вампірша. Точно вампірша. Кохана, ти ще довго там? Змиваю косметику. Я світло вимкнув. Іду, іду. Блін, навіщо купляти цю косметику, якщо її потім знімати? Кохана. Віка, іди намалюйся назад. Ти точнісінько, як твоя мама. Чого ти розкричався? І голос такий самий, як у мами. Що сталося? Ви хто обидві такі? Я тобі казала, що він параноїк. Це я, Єгор, Віка. Вимкни світло! Вимкни світло! Вимкни світло, щоб він не верещав, тому що я не можу заснути. Добраніч. Віка, а буває такий макіяж, який не треба змивати? Буває. Тільки він дуже дорогий. Пофіг, які б там гроші не були. Завтра купи все, що треба. Добре? Угу. Це не для тебе. Це для твоєї мами. Я більше ніколи не заснув. І ерекції в мене також не буде ніколи. Можеш мене не трогати. Ваші документи, будь ласка. Так, комар! Так припиніть це негайно! Приймали щось? Приймав. Пологи у кішки. У неї такі котята, такі мімісні. Ви щось вживали? Ні. А чого питаєте? А так схоже, наче ви вживали. Ні. Я не вживаю. Ні. Ти що, вирубився? Ей. Бу! Йомий, от придурок! Обізрався. Так, ми гналися за вами 5 кілометрів. Ви чому не зупинились? То були ви? Ми, а хто же ще? Я думав, НЛО. НЛО? Сука, здорова! Тареляка така! Надо мною! І такий луч! Фу! І мене... Але тільки проліз там маленький проход такий... Блін, ти що знімаєш? Тихо. Не знімай мене! Та-та-та-та, спокійно. Ти знаєш, хто я? Я зараз подзвоню, кому надо. Давай, тобі давай. Капець. Я знаю, дзвони своєму другу, наркоману. Нехай сюди гроші везе. Я зараз подзвоню. Блін, антенка, о. Знімаєш? Алло. Мене розкрили. І на пленітяни. Операцію згортаємо. І я переходжу в підпілля. Ну неадекват, ну що ти з нього візьмеш? А ми це відео в YouTube викладемо. Знаєш, скільки ми грошей заробимо? Ага. О, слухай, подивись, що там в нього багажники. Може, нам щось перепаде. Може і пощастить. Чари-бари. Так. Апші! Баляниця. Комарики. Ти чого? Баляниця. А де це? Інопланетяне, де? Ти куди їхав? Я? Да. В клуб! Погнали в клуб! В клуб!
Куди ви поїхали, придурки? Бажник закритий, ідіоти!